Забороняється перехід. У Луцьку молода жінка втрапила під тролейбус. Потерпілі колесо розчавило руку. Аварія сталася на проспекті Василя Мойсея просто перед пішохідним переходом. Мені засвітилося зелено, я рушила їхати, вона тут у вас з боку стояла і почала йти. Я ж не думала, що вона йде, я її, вона мені якраз вдарилась і впала. Я був в тролейбусі, і тролейбус стояв, вже включилось зелене, і тут вона тільки рушила, і чуємо удар. І люди кричать: «Стій, стій!» І водійка, і пасажири тролейбуса запевняють, жінка раптово вискочила на дорогу на заборонний сигнал світлофора. Руку потерпілої переїхало колесо. Також вона вдарилась головою. Швидкою її забрали до міської лікарні. Наразі медики не беруться прогнозувати, що буде з розчавленою кінцівкою. Очевидці підозрюють, жінка могла бути нетверезою, адже несла в руках пляшку з горілкою.